Доброго вечора, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Роковини трагедії під Зеленопіллям. Сьогодні у Миколаєві вшанували пам'ять загиблих героїв-десантників. Учасники антитерористичної операції та громадські активісти влаштували пікет у Миколаєві. Причина начебто незаконне звільнення одного з колишніх військовослужбовців. Понад 20 тисяч завдань відпрацьовано патрульним екіпажем протягом останніх 3 місяців. Про це йшло сьогодні під час прес-конференції в управлінні патрульної поліції. Понад 3 сотні юних спортсменів з Миколаївської, Одеської та Херсонської областей взяли участь у перегонах на воді. Хто став переможцем – далі у випуску. І починаємо ми наш випуск з трагедії на військовому полігоні. Під Миколаєм під час навчань загинув десантник. Про це йдеться в офіційному повідомленні 79-ї окремої десантно-штурмової бригади ВДВ Збройних сил України. Нині на полігоні «Широкий лан» тривають тактику бригадні навчання з бойовою стрільбою. Вже відомо, внаслідок порушення заходів безпеки загинув військовослужбовець 79-ї окремої десантно-штурмової бригади ВДВ Збройних сил України старшина Шпинда Руслан. Більше подробиць про причини та обставини трагедії у військовій частині не розголошують. Єдине кажуть, загиблий боєць досвідчений та був учасником бойових дій на сході країни. Пройшов учебку начального в центрі Житомир і потрапив до нас. Військовослужбовець позитивний, до нього всі тут відносились добре, тому що він завжди був чоловік вихований, який зміг всім надавати допомогу, хто до нього звертався. У військовій прокуратурі вже з'ясовують причини загибелі десантника. Відомо на тепер, трагедія сталася під час буксирування важкої техніки. За даним фактом військової прокуратури Миколаївського гарнізону зареєстровано кримінальне провадження за частиною 1 статті 415 Кримінального кодексу України. Це порушення правил водіння спеціальних транспортних засобів. Наразі проводяться першочергові слідчі дії, проведено огляд місця події, призначена судово-медична експертиза загиблого. Командування високомобільних десантних військ та військової частини висловлюють співчуття рідним та близьким загиблого десантника. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві сьогодні вшанували пам'ять загиблих десантників під Зеленопіллям. 3 роки тому новина про удар російської артилерії шокувала українців. Саме там, на Луганщині, у 2014 році дислокувала 79-та окрема десантна штурмова бригада. Сьогодні на території військової частини відбувся траурний мітинг. Бойові побратими, волонтери, чиновники та прості містяни згадували полеглих героїв. Десятки загиблих, близько сотні поранених – наслідки фатальної трагедії під Зеленопіллям. Того дня о 4-й ранку російські війська з 80 ракет обстріляли табір українських силовиків. Горіла техніка, отримували поранення наші військовослужбовці, а 9 найкращих наших військовослужбовців заплатили саме дороге, що є в житті – це життя, це ваші сини. Це ваші чоловіки, це ваші татусі. Володимир Грищенко серед тих, кому пощастило залишитись живим. Втім, наслідки трагедії неминучі. Чоловік отримав серйозне поранення ноги. Ділиться, тієї ночі не забуде ніколи. З осколками вирвало м'ясо, поламало кості. Відправили спочатку мене на Дніпр. Там зробили перевалочну базу, мені просто закрили артерії вени, щоб я не стік крові до кінця вже. І одразу ж відправили на Київ, київський госпіталь. Мене там прийняли врачі, зробили мені в Києві 20 операцій. Повністю служили мені ногу. Вшанували пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання та покладанням квітів. Ми маємо 3-й рік боротьби за нашу незалежність і сподіваюся, що сьогодні кожен державний службовець, який виконує своє бойове, я вважаю, завдання по розбудові держави, повинен згадувати про всіх загиблих хлопців, що вони пали надарма, вони пали за нашу державу. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. З минулу добу у зоні проведення антитерористичної операції бойовики 22 рази порушили режим перемир'я. Активні провокації ворога фіксували ввечері і вночі. Найбільша кількість обстрілів по позиціях українських військовослужбовців відбулась на Маріупольському напрямку – понад 12. Внаслідок підриву у селищі Станиця Луганська загинув один український воїн. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО.
Бойовики з гранатометів обстріляли Новомихайлівку та Березове. Сталося це надвечір понеділка. А по Широкому вночі били з великокаліберних кулеметів та озброєння БМП. Також дісталось Толаківці та Мар'їнці. Спочатку починають прощупувати з такої зброї, вистрілкової зброї. Потім нам приходиться відповісти на цю зброю. Вони підганяють техніку БМП. Починає БМП прочисувати, подавляти позиції, всі позиції, наші вогневі позиції. Після вогневих позицій починає бити міномет. Після міномета підключається вже АГС з трьох точок. БМП працює з двох або трьох точок також буває. Буває, підключають ЗУшку до нас. Ну, як ви розумієте, тут потім ми вже відповісти на це зразу не можемо. Мирні люди страдають. У відповідь на провокації ворога українські бійці здебільшого відкривали вогонь з великокаліберних кулеметів. На Луганському напрямку противник ввечері і вночі бив з мінометів 82-го калібру по селищам Малинове та Катеринівка. Провокативні обстріли з великокаліберних кулеметів були по наших позиціях у Новотошківському та Новозванівці. А на Луганському напрямку батько одного з бійців 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» передав власний автомобіль для підрозділу. Транспорт потребує ще деяких ремонтних робіт, проте військовослужбовці такій допомозі вдячні. Машину віддав його батько на відновлення для подальшої передачі синові за місцем пробування служби. Машина була відремонтована силами громади Сватівської. Ну, до того, що вона стане вже на впевнений хід, ще треба чимало коштів, бо в неї так добре вкладено. Була вона майже розукомплектована. Світлана Кльосова, Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Громадські активісти та учасники АТО пікетують 198-й навчальний центр військово-морських сил Збройних сил України. Причина начебто незаконне звільнення одного із бойових побратимів з лав армії. Докладніше про це дивіться далі. Головна інспекція Міністерства оборони. Просимо вийти на КПП. Зверніть увагу на произвол, який відбувається в частині Шеволодяна. Юрій Пархоменко – учасник АТО. З 1999 до 2013 року служив у Криму. Після анексії півострова не зрадив українській присязі та переїхав до Миколаєва. Саме тут і продовжив службу. Проте в 2016 році був звільнений за станом здоров'я з формулюванням через службову невідповідність. Чоловік ділиться, мав проблеми зі здоров'ям, проте на той момент лікувався і медики прогнозували одужання. Причиною звільнення вважає те, що мав декілька конфліктів з командиром частини. Юрій Пархоменко звернувся до суду, проте досі результатів немає. Тому чоловік вирішив особисто передати документи представникам комісії Головної інспекції Міністерства оборони України, які сьогодні завітали до військової частини. Хочу зараз звернутися до комісії, передати їй документи, звернути увагу на всі ті факти, які відбувалися в цій частині. І щоб це було перевірено більш досконально, не просто десь там на рівні якихось домовленостей, тому що комісії приїжджали і раніше, це закінчується номенклатурними якимись там домовленостями. Підтримати Юрія приїхали його товариші. Вони вважають звільнення побратима незаконним. Як тільки ми сюди з'явилися, почали привертати до себе увагу, одразу почала б'яти охорона, того не можна, цього не можна. Ну, давайте прибирати цей Судко, хай виходять люди на спілкування. Нам потрібно це просто спілкування, донести всі наші претензії до комісії. Ані представники комісії Головної інспекції Міністерства оборони України, ані командир частини Шаген Шайволодян до пікетувальників не вийшли. Перед Юрієм та його товаришами просто закрили двері, незважаючи на те, що вони мали дозвіл на пікет, затверджений Миколаївським міським головою Олександром Сенкевичем. Ми просимо, щоб ви покликали комісію генералів Головної інспекції Міністерства оборони. Це запасом. Попросіть вийти комісію. Розрішення у нас... Я кадровий військовий, який там 18 років прослужив в Збройних силах, зараз просто змушений судитись для того, щоб відновитися на службу. Ну, мені здається, це ненормальна ситуація. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Правопорушення, штрафні санкції, охорона курортних зон та вулиць обласного центру. Такі теми порушили під час чергової прес-конференції в управлінні патрульної поліції у місті Миколаєві.
Поліцейські звітують, понад 20 тисяч завдань відпрацьовано патрульними екіпажами протягом останніх 3 місяців. Більшість викликів було кваліфіковано як хуліганство – близько 1800, меншість – сімейні сварки – понад 9 сотень. Особливу увагу в літній час правоохоронці приділяють патрулюванню узбережжя в Очаківському та Березанському районах. На сьогодні до Чорноморського узбережжя відряджено 25 поліцейських управління патрульної поліції міста Миколаєва для забезпечення охорони громадського порядку та забезпечення безпеки дорожнього руху на даній території. Також протягом доби на території міста Миколаєва до ОГП залучається один батальйон в кількості 70 патрульних поліцейських. Зазначимо, що на даний момент на лінії працює 26 службових автомобілів. Одним із досягнень патрульних стала тенденція до зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод на миколаївських вулицях. Правоохоронці відзначили, громадяни стали сумліннішими та активніше сплачують штрафи. Також представники прес-служби презентували результати опитування містян щодо довіри до нинішньої поліції. З тих показників, що ми сьогодні маємо, то, в принципі, незадоволених абсолютно, їх там дуже мало. В принципі, більшість людей оцінюють довіру до поліції як 50 на 50 або високо. Оцінюють, що патрульні нададуть допомогу в будь-якому випадку. Більшість, що користувалися, скажімо так, послугами патрульної поліції, залишились задоволеними. Також на прес-конференції зазначили, жителі міста періодично скаржаться на затримку прибуття екіпажу. Тому особливу увагу поліцейські звернули на механізм екстреного реагування у разі виклику. Не все залежить від патрульного поліцейського. В першу чергу залежить від тої обстановки, яка є в місті, скільки викликів. І також, які злочини вчиняються. Якщо у нас, вибачте, ну, пояснюю, там шумлять сусіди і десь зразу грабіж скоєно, то, на жаль, ми ставимо пріоритети на кримінальні злочини. Патрульні наголосили, вони завжди готові до співпраці та відкриті для нових проєктів. Наразі анонсовано старт 2-го етапу набору до лав поліції. Він триватиме з 12 по 22 липня. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. В мікрорайоні Варварівка занепокоєні місцеві жителі скаржаться на з якихось причин недомонтований під час заміни електроопор дерев'яний стовп. Вже близько 3 років стовп поодинак хитається під час сильного вітру та лякає перехожих. Підточений десятиліттями, зливами, дятлами стовп мали демонтувати під час заміни старої лінії електропередач з дерев'яними опорами на бетонні. Цей стовп може повалитися на наш забор, в кінці кінців. Хто за нього теж буде нам повертати гроші? На сусідський забор. Тут днем стоять машини, дорогі машини. Тут рядом знаходиться лікарня. Не дай Бог, він упаде на людей, на машину, на дітей. Вже декілька років дерев'яним стовпом цікавляться всі, окрім тих, хто мав його своєчасно демонтувати. Був у нас тут случай, як-то вечором виходимо з жіною во двор, хтось голоса якісь, заглядує, виключаємо світ. Сидят два человека на столбе. Я говорю, а что вы делаете? Говорит, а мы сейчас его аккуратненько срежем, говорит, повалим и уберем. Тож, в чьи двери стукати? Кто может вырешить проблему? Мы обращались и неоднократно звонили на горячую линию Николаев Обленерго или Обленерго, 0800 там номер. Принимали нашу заявку, 2 раза звонила я, несколько раз мой муж. Все. Ну, міри прийняті були ніяких на даний момент. В спробах отримати коментар від Миколаївобленерго наша знімальна група застрягла в замкнутому колі. Близько 10 перенаправлень та передзвонів знадобилося, аби почути хоча б щось змістовне. Що я можу сказати? У нас є єдиний центр, кол-центр. Так. От Обленерго. Що там дали ваш номер телефону? Це телефон прийомний. Взагалі, да, вони повинні були дати номер телефону главного инженера. Хорошо, вы можете дать мне его номер телефона? Городской номер. Так, сейчас, минуточку. Но на данный момент его нету. Главного инженера, они где-то на линии отходят. Хто зна, може в стовпі ті, хто мав його демонтувати, вбачають якусь пам'ятку архітектури або він ювілейний. Та всі знають, що нічого вічного не існує, особливо коли мова йде про деревину. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Як витрачає дотації Євросоюзу в сфері вищої освіти в Польщі? Дізналась українські журналісти. Подробиці в сюжеті далі. Попри демографічну кризу, зменшення вдвічі кількості студентів, влада польського міста Ольштин розбудовує в Армінсько-Мазурський університет. Цей університет є ровесником воєводства. Його засновано після впровадження реформи місцевого самоврядування в 1999 році. Університет швидко став центром культури і розвитку одного з найбідніших регіонів Польщі. Завоював авторитет завдяки таким напрямкам, як ветеринарія та геодезія. Візитівкою закладу є лікарня, яка діє при університеті і спеціалізується на нейрохірургії. Спочатку корпуси університету розміщувалися в старих німецьких будівлях, що залишилися з часів колишньої Східної Прусії. Та через кілька років тут розбудували цілий мікрорайон міста – університетське містечко Кортово. Це студентські гуртожитки, клуби, бібліотека, видавництво, кінний завод, стадіони, радіо, дитсадок, лікарня. В Армінсько-Мазурський університет – це ще один приклад успішного застосування коштів із фондів Євросоюзу. Про це нагадує, наприклад, ця інформаційна дошка в бібліотеці. Тут студенти можуть читати електронні книги з інших бібліотек світу. А ще тут пишаються найновішими науковими досягненнями. Наприклад, як за допомогою іржі вилучити запах зі стічних вод. Або як здешевити процес вирощування великої рогатої худоби, бо вміють запрограмувати появу молочної чи м'ясної порід. Розбудова університету і академічного містечка триває. Зараз вже маємо найбільшу глядацьку залу у воєводстві. Її обладнана інноваційними технічними засобами. Можемо проводити онлайн-конференції з науковцями з різних країн світу. Окрім того, співпрацюємо з багатьма українськими університетами. На гуманітарному факультеті є українська філологія, але вона поєднана з англійською. Це розширює можливості випускників при працевлаштуванні. Щороку в університетському містечку Кортово проводять одне з найбільших студентських свят Польщі – Кортовіаду. Захід збирає понад 100 тисяч учасників і має офіційний гімн. Його виконує гурт «Еней», випускники університету, брати Петро і Павло Солодухи. Етнічні українці – нащадки переселених у ході операції «Вісла». Тетяна Бакуцька, Назар Мідріган, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві обрали нового студентського мера на молодіжному фестивалі «Студреспубліка-2017». Про результати триденних інтелектуальних змагань дивіться далі. Студентська республіка – це наймасштабніший щорічний молодіжний захід і одночасно інтелектуальний. Протягом 3 днів молодь поринула у життя імпровізованої держави зі своїми правилами, де громадяни невпинно шукали сценарій для кращого розвитку України. Ми об'являємо про те, що ми вибрали студентського мера, студентський магістрат, і які плани будуть, що ми будемо далі робити, як пройшла гра, які були особливості, як пройшла інтелектуальна гра. Про особливість інтелектуальної гри та її значення у плані розвитку нашої області в освітньому напрямку ділиться Андрій Острів, головний експерт Студреспубліки. Я принимаю участие в качестве эксперта для того, чтобы сформировать определенные навыки у тех студентов, которым интересно развитие, которые в будущем станут, я надеюсь, станут теми, кто возглавит наш город, область и, возможно, страну. За результатами виборів, із 4 обраних кандидатів з різних вищих навчальних закладів перемогу отримала студентка Миколаївського інституту права Національного університету Одеська юридична академія Тетяна Пустовойтенко. Дівчина розповіла про свої враження від інтелектуальної гри, отриману перемогу, дух конкуренції та досвід. Крім того, поділилася планами на майбутнє. Ми хочемо підняти трошечки військово-патріотичне виховання, більше кількість міжнародних заходів, міжнародних проєктів по міжнародній освіті, міжнародним відносинам. Тому що на сьогоднішній день це дуже актуально, оскільки Україна переходить в такий європейський простір, то ми хочемо працювати в цьому напрямку і заохочувати студентів до реальних дій і змін в країні. Вже незабаром миколаївські студенти представлятимуть область на всеукраїнському проєкті «Студреспубліка-2017», який відбудеться на березі Чорного моря 24 серпня. Анна Зінченко, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини.
На роялі в 4 роки. Дві жительки Миколаєва стали володарками супер-гран-прі фестивалю «Чорноморське сузір'я талантів». Всеукраїнські концертні змагання відбулись в Скадовську. Жінки стали кращими серед професіоналів в номінації «Інструментальна музика». Ганна та Олена працюють викладачами в одній з миколаївських дитячих шкіл мистецтв. Виступи дуетом для професійних музикантів вже не новина, як і участь у таких масштабних конкурсах та фестивалях. Наш дует существует уже давно, с 94 года, только как-то так получалось, мы на такую большую сцену выходим уже 2 года подряд. И в нашем арсенале уже есть ну, и международные, и всеукраинские конкурсы, в общем-то, очень интересно, потому что мы ездим в разные города, мы бываем на разных сценах. Плідна праця та постійне вдосконалення своїх музичних навичок принесли свій результат. Майстерно виконана тарантела та композиція Хачатуряна не залишили байдужими жодного члена журі. Я виступала в дуеті місті теж з викладачем нашої школи Диши номер 3 Матвіївка з Комарухова Єленою. От, і ми зайняли найвищу награду супер-гран-прі цього конкурсу. От, це наша перша така висока награда. Та жінки не збираються на цьому зупинятися. Обіцяють підготувати дещо цікаве та незвичне до наступного фестивалю «Зірки Чорного моря», який відбудеться 5 серпня в Залізному порті. Олександр Гордієнко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Всеукраїнські змагання з веслування на байдарках і каноє «Стрімкі човни» стартували у Миколаєві. Понад 300 юних спортсменів з південного регіону вийшли на велику воду. Детальніше – далі у сюжеті. Змагання організовують вже 20 років поспіль, проте у Миколаєві вони відбуваються вдруге. Учасники – учні спортивних шкіл Південного регіону у двох вікових категоріях – від 12 до 14 та від 15 до 16 років. Серед них Кирило Ясинський. Він займається греблею вже 7 років. Хлопець мріє, що його захоплення переросте у професійну діяльність. Ділиться, перед змаганнями трохи хвилювався. Перед змаганнями є немного мандраж, а так ну, непогано. Мені сподобалась гребля, ну, це нелегкий спорт, він більше на ньому потрібна виносливість, ну, сила – це таке. Олександр Федорченко тренує дітей вже 47 років. Для участі у змаганнях привіз 11 вихованців з Первомайської дитячої спортивної школи Олімпійського резерву імені Миколи Гуцевенка. Специфіка така, що тут не тільки дитина займається і чисто спортивні досягнення, всі грибці, вони дуже дружні. Це перше. Друге, що на ці діти вчаться працювати, будемо так говорити, відриваються від вулиці, відриваються від комп'ютерів, от, займаються більше фізичною підготовкою. Звичайні одномісні каної та байдарки важать 12 кілограм, тому спортсмени з легкістю переносять їх у руках. Каної належить до одних з найстаріших на землі видів човнів. Каное стоит на каное, на колени, это пошло от американских индейцев. И тоже каяк, каяк это байдарка, там спортсмен сидя, все смотрят вперед. Серед учасників змагань обрали 60 переможців. Усі вони матимуть можливість взяти участь у чемпіонаті України з веслування на байдарках і каное, що відбудеться в кінці липня у Києві. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора!